На часі новини для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. У Шепетівці відбувається народний віче з питань опалення. Про це повідомив мер Шепетівки Михайло Полудюк. Зараз там працює наша знімальна група. Подробиці з місця від нашої кореспондентки Світлани Поробок. Віче все ж відбудеться. Люди почали сходитися під стіни міської ради. Їх запросили у зал, оскільки на вулиці холодно. Мають прийти представники Шепетівка ГАЗ та мерії і мають вирішувати питання опалення. На цих кадрах ви бачите, як жителі міста збираються у залі засідань Шепетівської міської ради. Нагадаю, працівники ТОВ «Шепетівка ГАЗ» вчора планували понизити тиск в газорозподільній мережі Шепетівки до нуля. Про це нам повідомив міський голова Михайло Полудюк. За його словами, завдяки домовленостям із керівництвом ТОВ «Шепетівка ГАЗ» тиск газу не понижатимуть. Михайло Полудюк каже, міська рада не має впливу на приватне теплопостачальне підприємство «Шепетівка Енергоінвест». У Староконстянтинові з 15 листопада перекриють рух на автомобільному мосту через річку Случ. Про це повідомив перший заступник міського голови Староконстянтинова Володимир Богачук. За його словами, перекриють автошлях у зв'язку з виконанням аварійних робіт з ліквідації пошкоджень мосту. Триватимуть ремонтні роботи до 30 липня наступного року. Тимчасовий об'їзд буде виконуватися відповідно до схеми, розробленої ТОВ «Науково-виробнича фірма «Мостобудсервіс» та затвердженою управлінням патрульної поліції у Хмельницькій області. Великогабаритний транспорт об'їжджатиме ремонтні роботи через село Сахнівці, решта – через мікрорайони цукрового заводу Староконстянтинова. Сьогодні у хмельницьких поліклініках та комунальних аптеках експрес-методом визначили рівень цукру у крові всім бажаючим. Про це повідомила Людмила Слободяник, заступник начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. За її словами, тих, у кого виявляються підвищені показники рівня цукру у крові, скеровували на подальше обстеження. На цих кадрах ви бачите, як відбувалося обстеження в Хмельницькій поліклініці номер 1. У місті Хмельницькому так орієнтовно 12,5 тисяч хмельничан на сьогодні мають такий недуг. В їх числі 2 тисячі для лікування використовують щоденно інсулін. Лікарі і вважають, що десь захворюваність, в принципі, занижена на в два рази. Тобто, насправді, хворих набагато більше. За даними минулого року, впродовж року 800 пацієнтів, у 800 пацієнтів вперше діагностовано цукровий діабет. Серед 12,5 тисяч, які у нас перебувають на обліку, 2 тисячі пацієнтів щомісяця, щодня отримують лікування препаратами інсуліну, в їх числі 81 дитина. Всі пацієнти, які отримують препарати інсуліну для лікування, препаратами інсуліну забезпечені. Подробиці того, як хмельничани сприйняли безкоштовне експрес-обстеження, у наступному випуску новин о 17:00. Перша інформація, яку розмістили на порталі пошуку волонтерів у Хмельницькому, стосується різдвяного ярмарку. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. За його словами, на сайті Ліга волонтерів, це, власне, і є портал пошуку, заповнити заявку, що потрібно 10 добровольців, які зможуть роздати листівки запрошення на ярмарку у різних мікрорайонах міста. Це буде кілька місць, тобто це все буде вирішувати в залежності від кількості заявок, які залишаться на сайті, але ми плануємо, тобто, місця найбільших людських потоків. Тобто це центральна частина міста, це такі, як, наприклад, філармонія в мікрорайоні, можливо, виставки, там ще інші там частини міста, тобто де великий потік людей. Нагадаю, 8 листопада презентували перший в Україні міський портал волонтерів. Ця онлайн-платформа розрахована поки що тільки для хмельничан, розповідає співініціатор проекту «Ліга волонтерів» Олег Черненко. Це пілотний проект, тому що, по-перше, коли запускається будь-який сайт, будь-яка така платформа, потрібно її протестувати, подивитися, що не так, що можливо змінити, як покращити умови, щоб
простіше було як знаходити волонтерів, так і безпосередньо працювати на самому сайті. Ну і зараз ми подивимось, що варто змінити. Ну, поки що, от я знаю, що вже от станом на зараз зареєстровано 10 волонтерів на ярмарку. І ну, відповідно бачимо, що це працює в місті. Це була остання інформація випуску. Дивіться більше о 17-й годині. Побачимось.